Громадська організація «Біла стрічка» створила бізнес-інкубатор для переселенок із Маріуполя. 2 місяці 48 жінок та дівчат вчилися запускати власні проєкти, вести їх в інтернеті та шукати бізнес-партнерів. Чи розпочав хтось власну справу? Дивіться в сюжеті. Анна Петрина разом із сім'єю на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації виїхала з Маріуполя до Польщі. Але за кордоном вони перебували недовго і повернулися в Україну. Зараз жінка намагається розпочати нове життя в Києві і хоча сумує за Маріуполем, проте намагається позбуватися негативних емоцій. Всюди добре там, де нас немає. За кордоном, звісно, добре відпочивати, але жити далеко від сім'ї, від чоловіка. Добрі люди поляки, дякую їм велике. Але в горі ми маємо бути разом. Жінка перебуває у декретній відпустці, виховує 2 синів. А ще має улюблене хобі, виготовляє іграшки для малечі. Для того, аби перетворити хобі на бізнес, Анна протягом 2 місяців освоювала нові знання у бізнес-інкубаторі. Прийшовши сюди, отримавши нові знання, м'яко кажучи, отримавши поштовх, я зрозуміла, що потрібно жити зараз, що потрібно використовувати те, що тобі дають, і загалом процес пішов. Волонтери «Білої стрічки» кажуть, що старт нового бізнесу – це вклад у відбудову країни. Лектор Артем Гончаренко допомагав освоювати ази ведення бізнесу в інтернеті. Були ті, хто вже цим займалися, вже хтось потрохи, хтось, скажімо так, в міру своїх знань та навичок. І ми на цю базу докладали вже далі. Плюс, чому я запропонував розширити цей курс, тому що ті 2-3 заняття, які ми провели, їх мало, реально мало. І ми запропонували вже зробити, у нас є окремий курс, такий базовий, після нього зробити продвинутий, і ті, хто захоче дійсно займатися цим більш-менш професіонально, вони зможуть там довчитися, потім тут у нас ще на тренінги, і ми робимо це взагалі безкоштовно. Випускниця бізнес-інкубатора Інна Денисенко не планує змінювати професію вчительки, адже після переїзду з Маріуполя продовжила займатися улюбленою справою. Проте вона переконана, що знання, отримані на тренінгу, їй точно знадобляться. Зараз жінка працює у столичному Маріупольському ліцеї. Я повернулася в Маріупольський ліцей, але який зараз переїхав в місто Київ. Uh-huh. Я працюю зараз в Маріупольському ліцеї міста Києва завдяки Київській раді, завдяки пану Віталію Кличку було відремонтовано приміщення, надані умови для роботи. У нас діти працюють і онлайн, діти і офлайн, і у форматі пансіону в нас. 35 вчителів із Маріуполя переїхали і працюють тут. Інна Денисенко згадує, що її бабуся колись пережила операцію Вісла. Її з території теперішньої Львівщини, що тоді перебувала у складі Польщі, переселили на Донеччину. Можливо, тому вона і зараз не впадає у відчай. Каже, що на вручення сертифікатів одягла вишиванку, яку забрала з Маріуполя. Я отримала дуже такий корисний досвід від тих спікерів, з якими ми працювали, від можливостей, які відкриваються. Це можливість писати гранти, отримувати гроші, реалізовувати проекти. У кожної з 48 жінок, які отримали сертифікати про завершення бізнес-курсу, своя історія. Але найголовніше те, що вони продовжують розвиватися, зауважила директорка бізнес-інкубатора Надія Копаниця. Коли ти розумієш, що ти потрібен людям і розумієш саме яким, знаєте, мені зараз іноді починають розповідати якісь історії про корупцію, а я прошу, знаєте, ви мені нічого не розповідайте, я не хочу витрачати свою мотивацію, тому що я знаю, для яких людей я зараз працюю, живу, існую і де сенс мого життя. У рамках проєкту був започаткований також майданчик взаємодопомоги «Психологічна майстерня». Директорка програми підмітила, що за ці 2 місяці побачила, як змінилися учасниці. Треба допомагати один одному, тобто це і є, знаєте, порада, як лікуватися один об одного, якщо так, це в такій далекій перспективі, багато таких бізнес-таких інкубаторів, вони просто будуть оновлювати країну. Команда громадської організації «Біла стрічка» планує продовжувати та розвивати мережу бізнес-інкубаторів. Ірина Прокопишин, Артур Захарченко. Новини «Правда тут».